Але чому я згадала про те, що терористи зазвичай підвищують ставки перед переговорами, тому що ми пам'ятаємо, що 15 листопада відбудеться G20. І на те G20 нібито покликали Путіна. І нібито сказали, що він туди навіть наважиться поїхати. І от я до того, що якщо таки наважиться, хоча Путін дуже не любить, коли його не гладять по голові і не кажуть, який він хороший, ми це бачили на ШОС, от я не думаю, що він би наважився, але тим не менше, якщо таки Путін наважиться туди поїхати на те G20, то з якою ідеєю він туди поїде? Чи не буде він там намагатися переконувати світ про те, що Україна терорист? Він може намагатись робити все, що завгодно. 8 місяців війни, всі акценти розставлені. Все, що може Путін, це продемонструвати свій низький рівень інтелекту. Ну, тобто, знову ж таки, розказати про Леніна, який побудував Україну. Ну, це, ну, що ще може ця людина? Ви знаєте, це риторичні питання. Путін передбачуваний абсолютно. Він щиро виходить на енергетичний форум і говорить про те, що дивіться, це Європа відмовилась від нашого газу. Ми ж такі добрі, і тому вони будуть замерзати. І да, і на фоні за ним там іде цей фільм газпромівський, і як вже все повністю покрилося льодом, да, в європейських столицях. Це навіть Захарова писала про те, що вже гірше нема куди на Європі жити, вже вони і економлять, і вдома не роздягаються, і душ не приймають, і дрова собі на зиму готують. Бідна Європа, вже хватить вводити проти нас санкції, тому що ви бачите, що вам буде ще гірше від того. Суб'єктиня під назвою Захарова, їй би, до речі, не заважало б десь там якось за собою подивитись. Да? Тобто вона виглядає виключно як персонаж російського такого лупка. Да? І всі фрази, які вона, ну, якби собі дозволяє, це фрази, які демонструють вкрай низьку культуру особисто. А це є свідченням абсолютної деморалізації російської дипломатичної школи, на жаль. Тобто Росії сьогодні, я підкреслюю, от ми так просто говоримо Росія, а я спостерігаю за тим, як загниває все, що є історичного в Росії. Вони сьогодні навіть дипломатичної, це ж була дуже потужна радянська дипломатична школа. А сьогодні немає. Сьогодні Захарова є представником. Людина з абсолютним якби інвойсом з негативного типу. А між тим, повертаємось до Путіна і до Індонезії, і до G20. Він може приїхати, але я задам вам питання, а про які переговори з Путіним взагалі можна говорити? І хто саме може вести ці переговори? Ну, бачите, я так думаю, що він хоче там зустрітися або ж з президентом Зеленським, або ж з президентом Байденом. Хоча я не розумію, про що, в принципі, Путін може з ким говорити, тому що ті питання, які цікавлять світ, він не готовий підіймати. Тобто Путін готовий прийти і сказати, дивіться, я тут все програю, я виглядаю як... Якщо вам здається, що я програю, то вам не здається, але якщо ви думаєте, що я то визнаю, то ні. Так, да, я розумію, але приходить така людина, яка програє, 8 місяців воює і, очевидно, не виграє війну абсолютно точно. І він таки каже, ви знаєте, а я пропоную переговори, щоб ви визнали, що Росія сама сильна країна світу. І віддали все, що я хочу. І після цього стоя... уніжать. Да. І після цього, це дуже добре. Перестаньте, так, а ми пропонуємо, до речі, ми пропонуємо, давайте ми перестанемо вас принижувати. Для цього тільки самі добровольно складіть зброю і відійдіть до кордонів України. Немає питань. Ми не будемо стріляти. На більш вигідні позиції. Ми навіть більше того, я особисто вийду і скажу, що ви провели вкрай видатний від'ємний наступ. Ну, тобто, вийшли до кордонів Російської Федерації. Зброю залиште, і ми точно в спину, як ви, стріляти не будемо. Більше того, ми просто будемо стояти, якщо хочете, навіть дамо вам води з собою. Да? Ну, у вас там, може, будуть якісь проблеми вже в Російській Федерації. Ми це зробимо, ми не будемо вас принижувати. Більше того, ми можемо вийти і сказати, що ви дійсно велика країна, але ви маєте піти на революційні процеси в себе. Тому що ми вважаємо, що в такому вигляді, як ви сьогодні існуєте, ви створюєте велику небезпеку для світу. І особливо для України. Ми вважаємо, що ви маєте пройти через низку обов'язкових процесів внутрішніх. Так, але ми з повагою це скажемо. Хочете? Ну, я взагалі буду на ви тільки звертатись до них, там, коментувати все в позитивному сенсі. Все. Але давайте серйозно. Путін не може домінувати. Він не може формувати порядок денний.
Він не може нікуди приїхати і щось комусь пропонувати. Путін може тільки отримувати ультимативні вимоги. Отримувати, але він ще цього до кінця не зрозумів. Він ще хоче приїхати з ультимативними вимогами і сказати: а давайте ми все ж таки разом з вами, ну, з країнами G20, спробуємо натиснути на Україну, яка заплатила неверогідну ціну за те, що бореться за свою свободу. Давайте ми їх все ж таки примусимо нам, країні, яка програє війну, віддати певну низку територій. Наприклад, ми ж вже рейдернули ЗАЕС, хай вони нам віддадуть ЗАЕС, ну, тобто Запорізьку атомну електростанцію, натисніть на них, бо ми не можемо натиснути. То Путін хай виступить і скаже: дивіться, я приїхав конкретно з ультиматумом, але я не можу нічого зробити з Україною, я програю війну, вони мене принижують, але може ви натиснете на них, хай вони все ж таки нам щось віддадуть, ми готові щось забрати. І знаєте, я вам скажу парадоксальну річ. На мій погляд, все, що я бачу сьогодні по розвитку війни, Росії байдуже Донецька і Луганська область. Вони їм не потрібні, вони готові віддати. Вони хочуть тільки забрати маленький клаптик під назвою частина Запорізької області, де знаходиться місто Енергодар, для того, щоб вкрасти в нас Запорізьку атомну електростанцію. Це єдине їх бажання, яке на сьогодні залишилось. Тому що захистити, наприклад, Донецьку область вони можуть тільки певний час, поки там воюють оці всі зеки, яких вони набрали в колоніях. Це єдиний напрямок, бахмутський напрямок, де ці зеки воюють. І за ними стоять заградотряди. Да? Ну, класика, російська класика. У нас уголовники всі, штрафбати, а ззаді за нами заградотряди. Оце сьогодні ми бачимо, 43-й, там, чи 42-й, чи 43-й рік вже. Да? А вони навіть і зброю туди з 40-х років підтягли. Щоб по класиці все було. Да. Ну, бачите, якщо все ж таки, ну, я так розумію, що президент Зеленський таки не поїде особисто на G20, якщо виступатиме, то виступатиме онлайн, як він то робить. Але якщо би уявити, можливо собі уявити, в принципі, зустріч Зеленського і Путіна? Тому що, ну, всі говорять про те, що можна було би задушити Путіна просто руками. Уявити можна все, що завгодно. Це ж людство, да? Фантазія в нас дуже велика. Але мені видається, що Путін сам не захоче такої зустрічі. Бо Зеленський, він набагато потужніший з точки зору вольових якостей. Він набагато жорсткіший. Він набагато принциповіший. І з ним, і він набагато колючіший, да, якщо так можна сказати. І з ним, ну, дуже тяжко. Ти через хвилину. Путін же звик до чого? Путін звик до того, що його репутація пригибає людей, вони опускають голову і слухають Путіна. І вони не можуть нічого говорити, бо магія, прізвище Путін, була дуже потужна, демонічна магія. А тут, вибачте мене, тут зайде людина, через хвилину Путін буде вже почувати себе вкрай не, ну, якби неуютно, да, то в нього будуть мокрі штанці, тому що йому буде неперелегко дивитись на пана Зеленського. Тому цю зустріч можна представити. Тут питання в іншому. Чи захоче Путін виглядати в очах всього світу таким приниженим і таким маленьким? Ні. Тому я думаю, що навіть якщо б така можливість була, Путін категорично відмовиться від цього. І знаєте що? Він десь підсвідомо починає розуміти, чому він сьогодні в паніці. Він десь підсвідомо розуміє, що от того всього. Він достатньо проста людина, примітивна, з точки зору аналізу, з точки зору можливостей інтелектуально обґрунтувати свою позицію, психологічно піддавити співрозмовника. Всього цього в нього не було. В нього було інше. Створений, штучно створений образ, репутація, яку треба було боятись. І боялися репутації, а не самого пана Путіна. І тому переговори йому було вести дуже просто. Ти приходиш, репутація за все зробила на 90%. Тобі треба просто буде ритуально щось зачитати. А сьогодні, і він це відчуває, немає репутації. Тобто немає того щита, який закривав його. І сьогодні є така достатньо проста сіра людина, яка не може нічого нікому довести. І я думаю, тому представити цю зустріч я можу, але я не можу представити, що Путін на неї погодиться.
Бачите, ви кажете, що він навряд чи захоче, щоб світ на нього дивився як на маленьку людину, а мені здається, що саме 8 місяців світ на нього так і дивиться вже. Щоправда, може, Путін того не бачить, бо з бункера йому дуже погано дивитися. Там, може, якесь маленьке віконечко в стелі є, а може і нема. Я чому спитала про G20? Тому що згадується засідання ООН, яке відбулося, і Росія там дуже хотіла, щоб країни-члени голосували в закритому режимі за анексію Росією українських територій.